дизайнери забувають про економіку продажів та орієнтуються на свободу творчості. І тоді одяг перетворюється на спосіб самовираження. Мексиканська співачка та візажист Ethereal на своїй сторінці в Instagram збирає прекрасні модні дивацтва. Тут представлено образи як невідомих дизайнерів, так і таких метрів, як Олександр Маквін, Т'єрі Мюглер та Жан-Поль Готьє. Речі виглядають як готові мейли, навіть без додаткових підписів або фотошопа. Тут і взуття сотень щупальців, і вагітна русалка, живіт якої перетворений у величезну перлину. Авторка вважає, для того, щоб тебе назвали крутим дизайнером, необхідно бути трохи дивним та божевільним. Інколи світу не вистачає оригінальності.